Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Дуже змістовна розмова. Як і завжди, кожен день цього тижня ми використовуємо для активізації нашої міжнародної роботи. Щоб цей рік вже від перших тижнів почав давати результати. Я подякував президенту за досягнутий рівень нашої співпраці. В багатьох сферах, зокрема і в оборонній. Ми маємо спільні проекти, вже успішні, і цього року ми мусимо зробити ще більше для посилення наших держав, наших народів. Багато в чому саме від українсько-турецької співпраці залежить і безпека у нашому регіоні, у Чорному морі та й глобально продовольча безпека. Я вдячний і президенту Ердогану особисто, і всій Туреччині за підтримку нашої роботи щодо морського експортного коридору з України. Станом на сьогодні, від початку роботи коридору, через нього вже проведено більше 14 мільйонів тонн вантажів. І це майже 500 суден. І дуже важливий результат і економічний, і безпековий, і геополітичний. Ми демонструємо, що можемо повертати безпеку нашому регіону попри всі існуючі загрози. Бачимо, як сила нашого партнерства додає сили усьому нашому регіону. Говорили сьогодні з президентом Ердоганом про нашу роботу щодо формули миру. Я поінформував про підготовку нової зустрічі на рівні радників, яка відбудеться у Давосі в січні. Запросив представника Туреччини, Турція підтвердила. І кожна країна своєю участю у спільній роботі зараз, роботою радників, згодом лідерів, демонструватиме, наскільки важливо, щоб міжнародне право запрацювало. Запрацювало на 100%, починаючи від статуту ООН, закінчуючи усіма іншими нормами, що гарантують повагу націям та територіальну цілісність державам. Окрема увага пункту формули миру щодо повернення усіх полонених та депортованих. Сьогодні я обговорив це із президентом Туреччини. Повернення українських дітей, які були викрадені росіянами. Повернення полонених і усіх тих, проти кого репресії на окупованій території, зокрема в Криму. Дуже важливо посередництво Туреччини, щоб можна було звільнити і кримських татар, і усіх інших, дорослих та дітей, воїнів та цивільних, які утримуються в російській неволі. Працюємо з усіма партнерами і для того, щоб цього місяця Україна отримала достатній обсяг оборонних пакетів. Зараз вже маємо черговий оборонний крок Німеччини для України. Це ракети для ППО, це артилерія калібр 155, а також інші необхідні речі. Дякую. Дуже вчасний пакет. Чекаємо таких кроків і від інших наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів. Щоб і цієї зими, як минулої, російський терор ні у чому не міг виграти. Звичайно, я постійно на зв'язку з військовими, з нашими командувачами. Кожного дня, кожної ночі цього року нові жорсткі бойові зіткнення. Найбільш інтенсивні бої – Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Бахмутський, Лиманський, Куп'янський. Південь нашої держави – абсолютно героїчна робота наших воїнів. Усіх – сил оборони та безпеки. Кожної бригади, яка не передовій. Кожного підрозділу. Усіх, хто працює на оборону. Усіх, хто допомагає. І головний пріоритет нашої держави – незмінно дати все необхідне для захисту України та для наших активних дій. Боєприпаси, дрони, техніка, особовий склад. Витримати цей рік – значить витримати всю цю війну. Важливий час, багато в чому вирішальний. Дякую усім, хто це усвідомлює, хто допомагає державі ставати сильніше, а нашим воїнам мати можливість знищувати ворога. Дякую, хлопці, за влучність, дякую за стійкість, дякую усім, хто додає Україні міцності. Слава нашому народу, слава Україні!